Ще раз прославимо Господа. Царство Боже продовжує наповнюватися. Ніщо не зупинить проповідь Євангелія. За це велика слава Ісусу. І давайте ми благословимо коротко слово, яке буде попереду. Боже, ми просимо Тебе, благослови нас надалі, хід цього служіння. Ми дуже просимо, хай Твій Дух Святий, Він сьогодні вкладує в наші серця слово з уст Твоїх. Слово, яке буде змінювати, слово, яке буде укріпляти, слово, яке буде наближати нас до Тебе, щоб ми ще більше пізнавали Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Можемо сідати. Можемо сідати. Прекрасний час. Вітаю всіх, хто завітали в Божий дім. Вітаю всіх, хто дивляться онлайн або в записі це служіння. Хай Бог благословить вас. На жаль, ще стоять люди, я бачу багато під вікнами. Можливо, раптом біля когось ще залишилось вільне місце. Ось є. Підніміть, будь ласка, руку, проходьте, щоб всім було зручно. Не соромтесь, можна прямо зараз проходити, присісти, щоб кожному було комфортно в Божому домі. Одразу перейду до проповіді, так як тема сьогодні у нас непроста, і хочеться донести важливі істини, через які, я вірю, Господь, Він укріпить і обновить нас. Поговоримо сьогодні про відновлення. Я нещодавно читав жарт, що почав ремонт в квартирі в стилі хай-тек, а закінчив в стилі хай-так. У сусіда перфоратор, а у мене піаніно. Ремонт закінчується, а музика вічна. Будемо говорити сьогодні про відновлення. Я вже багато років читаю Біблію системно. Якось пастир Пилип дав таку пораду на все моє життя. Писати з зошитом і виписувати дату і час, коли ти отримаєш відкриття і підряд. І я вирішив перечитати Біблію в сучасному перекладі в такому порядку. І це, знаєте, це фундамент, чесно вам признаюся, для всіх моїх проповідей. Це те, що кожен день дає мені сили рухатися і бачити певні якісь події по-новому. І коли розпочалася війна, я зупинився на двох книгах, які читав на протязі війни, які дуже сильно, через які дуже сильно Господь мене укріпив, обновив і дав сили рухатись далі. І я вірю, сьогодні це сильно послужить кожному. Ми розглянемо декілька відкриттів з книги пророка Агея і книги пророка Захарія. Агей і Захарій – це два пророки, які жили одночасно. І здебільшого пророки, вони жили в якісь періоди. А тут цих два пророки живе в один період, в один проміжок. І вони жили і пророкували якраз в той час, коли Господь запустив, я сказав би так, через них Господь запустив і довершив відновлення зруйнованого до того попелу, до попелу храму Соломона, головної святині Ізраїля. Ці пророки пророкували в період, коли в Ізраїлі була страшенна бідність, коли була відсутність роботи, неродюча пустинна земля, постійна військова загроза, і Ізраїль тоді продовжував бути під окупацією. Всього за 4 місяці, от просто тут, знаєте, це та проповідь, в якій дати мають велике значення. Всього за 4 місяці, завдяки цим пророцтвам, які звучали через цих двох пророків, пустиня перетворилася в квітучі місця. Земля по їх пророцтвам наче розкрилася, наче проснулася від сплячки. І явне Боже благословіння прийшло знову на землю Ізраїля. Що такого вони напророкували? Ми розглянемо 3 пророцтва, 3 ключові принципи для відновлення. І на основі відбудови другого храму. Можливо, я хочу сказати, в тебе сьогодні зруйнований бізнес. Можливо, відсутня робота, чи ось-ось воно закриється. Можливо, зруйновані відносини з близькими, можливо, служіння не росте. А можливо, навіть відносини з Богом через те, що відбувається, зараз почали руйнуватись. Ми поговоримо про те, як швидко відновлюватися. Можливість швидко відновлюватися – це ключова, знаєте, така можливість самих успішних спортсменів, бізнесменів, у тому числі самих успішних християн. Можливість швидко відновлюватись. Давид пише, сильно штовхнули мене, щоб збити мене з ніг, в Псалмі 117, та Господь допоміг мені. Друзі, в нашому житті можуть бути випадки, коли нас сильно штовхнули. Ми від цього не застраховані. Саме тому нам дуже важливо навчитися швидко
відновлюватися. Задача диявола, щоб людина як можна довше пробула, скажу так, таким словом, в глибокому нокауті. Чому? Бо в цей період, коли ти впав, коли тебе штовхнули сильно, ти стаєш непродуктивним для своєї сім'ї, для своєї роботи і саме сумне для поширення царства Божого. Знаєте, я знаю людей, які вже багато років сидять в долині плачу після сильного поштовху. А є люди, я також знаю людей, які пройшли сильні поштовхи і знову влаштовують своє життя, знову служать Богу ще в більшій силі. Будь-яка катастрофа може стати місцем, в якому ти застрянеш, або місцем, через яке по-особливому прославиться Господь. Я скажу, минулий раз пастир ділився цим відкриттям, будь-яка долина може стати, долина плачу може стати просто долиною плачу, або місцем, в якому розкриються джерела благословіння для тебе. Рано чи пізно, знаєте, ми не застраховані від того, від поштовхів, які можуть відбуватися. Я не буду сьогодні говорити, як не потрапити в долину плачу. Очевидно, що кожному з нас прийдеться прощатися з рідними. Рано чи пізно можуть відбутися події, які від нас не залежать, і на які ми не можемо повпливати, які нам не під силу. Я хочу сьогодні поділитися декількома відкриттями, як швидко відновитися. І як зробити це знову. Тема проповіді. Зробимо це знову. Перше пророцтво, пряма мова. Знаєте, мені так в Біблії подобається. В Біблії є історії, є притчі, є приклади. Але мені так подобається, коли написано «Так говорить Господь», коли йде пряма річ, коли йде пряма мова з уст Божих. Ми поглянемо сьогодні на такі місця. Перше пророцтво. Господь говорить до свого народу Ізраїля. Слово, яке запустило процес відновлення головної святині Ізраїля, другого храму. І перший наш пункт. Відновлюйся в головному. Відновлюйся в головному. Книга пророка Агея, перший розділ з 1 по 11 вірш. Нам на проєкторі мають допомогти. Другого року царя Дарія, 6-го місяця, в перший день місяця, було Господнє слово через пророка Агея до Зоровавеля, сина Шалтіїла, намісника Юдеї, та до первосвященика Ісуса, сина Єгосадека, такого з місту. Так говорить Господь Саваот, промовляючи. Ці люди кажуть, ще не прийшов час відбудови Господнього дому, тому було Господнє слово через пророка Агея такого з місту. А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах. Тому-то, так говорить Господь Саваот, зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Ви сієте багато, але мало збираєте. Ви їсте, але не насичуєтесь. П'єте, але не втомовуєте спраги. Ви одягаєтесь, але не відчуваєте тепла. А хто заробляє, кладе в дірявий гаманець. Тому і каже Господь Саваот, зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Підіймайтесь угору і доставляйте звідти дерево. І відбудовуйте дім, щоб він був мені до вподоби. І я буду в ньому прославлений, говорить Господь. Ви сподіваєтесь на багато, а виходить мало. А коли приносите те додому, то я його розвіював. В чим причина? Питає Господь Саваот. А в тому, що мій дім лежить у руїнах, а кожен з вас поспішає працювати біля власного дому. Тому-то небо вам не дає належної роси для вашої землі, а земля затримує свій врожай. Я спровадив посуху на ваш край, на її пагорби, на пшеничні поля, на вино, на олію і на все те, що зрощує земля, а також на людей та на худобу і на всі труди людських рук. Це історія єврейського народу. Народу, який жив, я трошки розкажу до того, що відбувалося, які жили 70 років в полоні в іншій країні. Прийшов цар, забрав їх, перевів в інше місце, і вони там жили. І ось в один момент через царя Кіра приходить повеління, дозвіл. Можна йти в Ізраїль для того, щоб відбудувати храм і обживати землю. Написано, піднімаються глави поколінь і декілька тисяч євреїв повертається в Ізраїль, щоб послухатись Господа, щоб відбудувати йому храм. Послухайте, я подумав, пройшло 70 років. Тобто вже були діти, які народилися там в полоні, в яких могли вже створитися сім'ї, і в яких також могли народитися діти. 70 років. Я думаю, за той час я переконаний, вони вже знайшли там, як заробляти кошти. Вони вже вивчили мову, вони вже завели відносини з місцевим населенням. Я переконаний, що вже були ті, хто там обжилися, купили дома, поля.
вони приймають рішення залишити все, повертатися в Ізраїль для того, щоб відбудувати храм Господа, для того, щоб зробити те, до чого їх кличе Господь. Вони приходять і знаходять наступне. Повна розруха. І саме головне – відсутність Божого благословіння. Земля неплодовита, кошельки диряві, посуха, відсутність дощів. І народи з усіх сторін в будь-яку хвилину можуть знищити, можуть напасти. Як так? Ми ж послухались голосу Божого. Ми ж слідували його велінню. Господь говорить, запитайте мене, в чому причина, чому так відбулося. І знаєте, я тут бачу величезне благословіння. Якщо ти пішов за Господом, ти можеш його питати, чому відбувається так. І він буде тобі відповідати. Господь відповідає, причина в тому, що місце, де має прославлятися Господь занедбане. Недостатньо було бути в правильний час, в правильному місці. Потрібно було відбудувати в першу чергу не бізнес, не свій дім, а місце, де має прославлятися Господь. Друзі, є духовний закон і принцип, який має розуміти кожен, віруючий і невіруючий. Господь ніколи не погодиться на роль другого плану. Ніколи. В першу чергу він, незалежно від обставин навколо, не буває виключень. Коли ми шукаємо в першу чергу його, його царства, все інше починає працювати. Вони могли 100 разів сказати, не на часі. От не на часі зараз будувати. Чому? Та ми тільки повернулися. Нам треба обжитися, нам треба дітей в садочок, нам потрібно відбудувати власне житло. Нам потрібно якось прижитися, а тоді вже Господь і служіння. Господь говорить, я утрірую, він говорить, ви молоді, що ви повернулися. Знаєте що? Імена всіх тих людей, які піднялися, повернулися, записані в книзі Єздри. Бог увіковічив їхні імена назавжди, за те, що вони послухались його голосу. Але благословіння на тому місці не було по одній причині. Бог не погодиться на роль другого плану в нашому житті, якщо ми вже вирішили йти за ним. Декілька місяців тому я вирішив обміняти своє авто на чуть вище. Те, що в мене було, просто хороша дуже машина була, але ж вона низька і останній час їздив багато по бездоріжжю і було важко їздити. Це рішення, в принципі, вже було в мене давно. І як тільки я прийняв рішення її продати, от буквально наступний день мене забрали її. Я думаю, що зараз швидко візьму собі щось друге, супер, все. Проходить там день, 2 тижні, а я не можу знайти автомобіль. Я вже на всіх цих автобазарах, на всіх сайтах, цих днем і ночі, без перебільшення, я шукаю, я вже підключив всіх своїх друзів в Україні, за кордоном, намагаюся знайти, нічого немає. Як тільки щось знаходжу, то воно або уходить, або виявляється, знаєте, якийсь хлам. Я думаю, це що таке, як то кажуть, знаєте, як пороблено. І не можна, і все. Я вже піст взяв, я вже молюся. Говорю, Господь, що таке? Була хороша машина. Зачем я це зробив? Була хороша машина, тепер їжджу на позиченому самокаті. Так собі провернув операцію. Знаєте, я молюся. Якось зранку я встаю і читаю це першу книгу пророка Агея. Читаю цей розділ. Думаю, о, таке класне відкриття, поділюсь на лідерські, це ж для них. А потім ходжу і розумію, не зовсім то воно для них. Воно було для мене. Чому? Послухайте, я наскільки захопився в той період процесом купівлі автомобіля, що служіння і Господь для мене стали вже не так важливими, як це. Знаєте, я скажу так, ззовні ні одна людина, навіть близько не сказала би, що Бог перестав для мене бути номер один в моєму серці, чи служіння йому. Але Бог дивиться не зовні, він дивиться на твоє серце. Він ніколи не погодиться на роль другого плану. Знаєте, я зрозумів, да, це про мене. Я там, знаєте, думав, питався, що Богу розказувати, то мені це ж треба, це ж для служіння автомобіль, треба їздити, треба допомагати. В той ранок, я пам'ятаю, я відклав пошуки цього автомобіля, я закрив це питання, я взяв телефон, взяв список всіх своїх 147 членів церкви, і отак зранку до вечора почав обдзвонювати, почав дзвонити, почав служити. І хтось зараз каже, так це ж було нещиро, це було з користі. Я вам скажу важливе відкриття. Я колись цим ділився, написано в об'явленні Івана Богослова.
Господь говорить, я маю проти тебе, що ти залишив першу любов. І так покайся і починай робити попередні справи. Там не сказано, захочи це робити, вимоли. Там сказано просто, бери і роби те, що ти робив, коли слідував за мною. Хочеш ти цього чи не хочеш, щиро це, не щиро, просто починай робити те, що ти робив, коли в тебе була перша любов. І так 3 дні я обзвонив всіх, я старався послужити кожному. На 4-й день мені телефонують з Германії, говорять, приїжджай. Я поїхав і взяв автомобіль рівно в тому бюджеті, що мені було потрібно. Ідеальному стані. Я вже 3 місяці їжджу і благодарю Бога. Знаєте чому? Тому що це найкраще. А від Бога, скажу вам по секрету, завжди найкраще. Друзі, це стало можливим тоді, я побачив явний Божий устрій, коли я знову поставив головне головним в своєму житті. Незалежно від обставин, незалежно від того, що відбувається за вікном, Господь номер один, служіння йому номер один. Ось тоді все інше працює. Найперше, Царства Божого шукайте. Тут дуже тонке відкриття. Написано, ціль для того, щоб був побудований храм, була наступна. Господь говорить, я там прославлюся, щоб там прославився Господь. Ключове благословіння в твоєму житті буде розкрито тоді, коли в твоєму житті буде те, що буде прославляти Господа. Я ще раз повторю це. Ключове благословіння від Бога розкриється в твоєму житті тоді, коли в твоєму житті буде місце, де буде прославлятися Господь. В моєму випадку це служіння. Там прославляється Господь. І коли там прославляється Господь, то все інше Господь устрояє. Храм був не для того побудований, щоб сказали, вау, яка будівля. Храм був побудований для того, щоб там прославився Господь. Господь не може прославитися, якщо храм зруйнований. Господь не може прославитися через тебе, якщо твоє життя не є цілісним для нього. Недостатньо бути в правильному місці в правильний час. Це важливо. Це важливо йти за Господом. Це важливо, знаєте, зробити правильний вибір. Ну, важливо, щоб в нашому житті було те, що прославляє Його ім'я. Написано, євреї послухались цих слів, зрозуміли причину і почали будувати храм. Після того приходить 1 місяць і 21 день, і Господь дає друге пророцтво. Знаєте, знову через пророка Агея. І друге, відновлюючись, не озирайся на минуле. Читаємо з 2-го розділу. 21-го дня, 7-го місяця, знову промовив Господь до пророка Агея, говорячи, звернись до Зоровавеля, Шалтілового сина, намісника Юдеї, і до первосвященника Ісуса, сина Єосадака, а також до всіх інших людей, і скажи, чи є серед вас той, хто бачив цей дім у його попередній славі? А яким ви його бачите тепер? Чи не здається вам, що цей порівняно з тим у ваших очах, як ніщо. Але тепер будь мужний, Зоровавелю, говорить Господь, і ти первосвященнику Ісуса, сину Єосадека, будьте непохитний, кріпіться всі мешканці краю, говорить Господь, і працюйте, адже я з вами, говорить Господь Саваот. Із 8-9 вірша зачитаю ще. Адже срібло моє, і золото також моє, говорить Господь Саваот. Слава цього останнього дому буде більшою, ніж попереднього. Говорить Господь Саваот. І це місце я сповню миром, говорить Господь Саваот. І так, перше, для швидкого відновлення зроби головне головним у своєму житті. А друге, що потрібно для швидкого відновлення, працювати, не озираючись назад. Працювати, не озираючись назад. Я хочу зауважити деякі речі, просто для порівняння. На що можна було оглядатися, але не потрібно було. Покажіть фото храму, якщо в нас є. Приблизно. Це приблизна копія храму Соломона, який був побудований. Уявіть собі, в декого в пам'яті була ось ця позолочена будівля. Ось це місце, головна святиня Ізраїля. І зараз вони бачили просто груди попілу. І щось там Зоровавель, і ще декілька сотень, можливо, тисяч людей намагаються відмити, відчистити, щоб щось будувати. Господь говорить, чи не є те, що зараз ви робите в ваших очах, як ніщо? Храм Соломона був побудований в період найвищого економічного розвитку в Ізраїлі. Економіка наскільки була високою, що срібло, написано, воно валялося на вулиці як каміння. Всі оточуючі народи, вони приходили в Ізраїль для того, щоб
послухати мудрості Соломона. Царі платили на наші гроші мільйони за зустріч з ним, за аудієнцію з Соломоном. Люди жили на дуже високому рівні і будувався храм. Але знаєте, що саме головне? Перед стартом будівництва цього храму у Соломона в кладових лежали тонни золота. Мільярди, я скажу по-нашому, доларів, які заготовив Давид для будівництва храму Соломона. У Соломона була погоджена вся проєктна документація, складена на будівництво храму. У нього були відносини, скажу так по-нашому, контракти з усіма сусідніми царями про поставки дерева. У ньому просто було потрібно махнути рукою, і храм рабами з інших країн починав будуватися. Що було в Зоровавеля? Повна розруха. Горстка біженців, які повернулися без роботи, без доходів і постійна загроза від ворогів. Читайте Ніємії. Ніємія каже, ми в одній руці тримали цю черпак для розтвору, а в другій меча, щоб, не дай Бог, нападуть, щоб оборонятися. Ось в такому стані був тоді Ізраїль і відбудова Єрусалиму, Єрусалимського храму. І люди пам'ятали храм Соломона і всі свої величі покриті золотом. І коли вони бачили цей мізер, написано в іншому місці, багато хто плакали. Хтось радів, а хтось плакав. Це взагалі не надихало. Проте Господь з'являється і каже, кріпіться і працюйте, я з вами. Друзі, порівнюючи те, що було, і те, що є зараз, ти ніколи швидко не відновишся. Порівнюючи те, як ти починав перший раз, і як, можливо, зараз потрібно починати, ти ніколи не досягнеш успіху. В більшості випадків відновлення потребує набагато більше зусиль, ніж це було перший раз. Це другий принцип, який можна помітити в Біблії. І знаєте, що проблема в тому, що багато людей не відновлюються, бо чекають знову благодаті і моменту, як це було перший раз. Чому саме Господь з'являється з цим словом другий раз? Саме це слово звучить. Знаєте чому? Тому що саме на цьому етапі багато людей ламається і не відновлюється. Тоді, коли ти почав, а гроші закінчилися. Коли ти почав, а несприятливі умови. І натхнення немає. Тому і Господь з'являється і говорить, не зупиняйтеся, не оглядуйтесь на те, що було. Цей храм я наповню ще більшою славою, ніж був наповнений той. Ентузіазму вистачає в таких випадках, знаєте, ненадовго. Перші заповіді Господь дав Мойсею сам, зроблені і написані. Тоді як другі заповіді, перші Мойсей успішно розбив, то другі заповіді Мойсею треба було самому тисати, збиваючи пальці. Але знаєте що? Але коли він витисав, то Господь написав знову своїм перстом написав. Відновлення дуже часто потребує зусиль, яких ми не прикладали в першому разі. А іноді, знаєте чому так нам здається? Перший раз, коли ми робимо, то ми робимо з великим натхненням. В другому випадку цього може не бути, і тому це важко. Я в цьому бачу принцип. Є періоди, коли Господь дає по благодаті, а є періоди, коли спершу потрібно докласти зусиль. Нещодавно мені телефонує одна сестра і говорить, я розлучаюся зі своїм чоловіком. Я говорю, чому, що сталося? Говорить, там є деякі проблеми, і головне, ключове, отак ця фраза прям прозвучала, у мене немає до нього почуттів більше. І знаєте, я їй сказав фразу, яку говорить пастор Микола часто на вінченні. Спершу твої почуття привели до рішення бути з цією людиною, а зараз твоє рішення має привести до того, що ти почнеш щось робити, навіть без почуттів, що приведе до обновлення ваших відносин. Навіть без почуттів. Для швидкого відновлення не орієнтуйся на те, що ти відчуваєш. Це дорога дуже коротка. Для швидкого відновлення орієнтуйся на прийняте рішення. Знаєте, що унікальне в цей період, коли у тебе немає ресурсу? Ще буквально одне-дві відкриття з цього пункту. Сам Господь стає нашим ресурсом. Я скажу так, я не пам'ятаю, прочитавши Біблію, на такий проміжок часу так багато пророцтв, як було сказано в період відбудови другого храму. Агей
Захарію на випередки говорили пророцтво практично кожен тиждень. І ще відмічається, такого-то місяця, 6-го місяця, 7-го місяця було пророцтво, 8-го місяця було пророцтво, 9-го Захарія і Агей. Вони говорили, я зрозумів важливу річ. Якщо в тебе є відкриття, є проект, який тобі Господь дав, але в тебе немає ресурсу, то для його реалізації потрібно слово. Потрібно пророче слово, яке тебе укріпить. У Соломона за все його життя Бог йому з'являвся всього два рази і говорив. Тоді як в Зоровавеля практично кожен тиждень. Чому? У Соломона був ресурс. Соломону не потрібно було багато віри, щоб побудувати храм. Коли тебе забиті підвали золотом, то особливо віри не треба. Тоді як в Зоровавеля потрібна була віра. А віра формувалася в тому пророчому слові, тим пророцтвом, які давав Захарія і Агей їм. Дивіться, я зачитаю з Захарії 4:6. Передаю слово Господнє за Зоровавеля такого змісту. Не силою і не людською могутністю, лише моїм духом, говорить Господь Саваот, якою б великою горою не була перед Зоровавелем ти рівнина. Він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки. Милість, милість йому. Було до мене Господнє слово такого змісту. Руки Зоровавеля заклали основу під цей дім, і його руки завершать будівництво. І таким чином ви зрозумієте, що саме Господь Саваот послав мене до вас. Адже навіть ті, котрі зневажили день незначних початків, радітимуть, побачивши олов'яний висок у руці Зоровавеля. Наступне відкриття. Можливо, твій початок зараз незначний. Можливо, інші його зневажають. Але якщо ти робиш щось для Бога, те маленьке перетвориться в славніше, ніж було до цього. Не буває маленьких справ для Господа. Можливо, твій бізнес раніше приносив тисячі, а зараз він приносить сотні. Можливо, так само робота. Була зарплата одна, зараз на 50% врізали. Послухай, можливо, на твоїй домашній групі було раніше 10 чоловік, а сьогодні 3. І ти в онлайні. Можливо, у тебе було 5 лідерів, а зараз один. Нехай не буде незначним оцей початок. Можливо, хтось каже, що ти починаєш? Така ситуація. Господь говорить, нехай не буде незначним ці початки для Господа. Послухайте, при тих ресурсах, як були в Соломона, практично кожен міг побудувати храм. Але саме при Зоровавелі був побудований без ресурсів храм Словом Божим і вірою через пророцтво, яке він давав. Ти можеш бути сьогодні в числі тих людей, які плачуть, озираючись назад, а можеш бути тим, хто бачить руку Божу навіть посеред цих обставин і радіти, і бачити його дію. Я пам'ятаю перше наше служіння, як ми розпочали в квітні місяці цього року, коли ще більшість людей було хтось за кордоном, хтось за межами міста, та й зараз, в принципі, більшість їх там. І я пам'ятаю, ми почали служіння, я стояв попереду, і так десь на прославленні я оглянувся назад, і чесно визнаю, в мене потекла сльоза. Чому? Я одразу пригадав наше останнє довоєнне служіння. Останній вівторок, коли зал був заповнений. І тут сиділо чоловік 15-17, я не пам'ятаю точно. Я пам'ятаю, згадав тих людей, які горіли для Господа, прекрасних служителів, і ось декілька чоловік буквально. Пожертви покривали 5% оренди. І то те, що я пожертвував. Я подивився на це все, так стало сумно. І тоді я стояв попереду, і Бог дав мені це слово. Почали будівництво при підтримці пророків. Я почав шукати, де це записано? Я знаходжу, Єздри написано. Пророкував Агей і Захарія. І знаєте що? Я тоді гостро відчув потребу в пророчому слові особисто для мене, щоб Бог це відновить, щоб буде щось прекрасне попереду. Я почав молитися, я почав шукати Господа. Ми організували вечір хвали і поклоніння з тими декількома людьми, які були тут. Я пам'ятаю той день, коли мені пише один служитель, один брат, каже, в мене було сьогодні видіння. Ми стоїмо на сцені, і весь зал заповнений новими людьми. Наш зал 450 чоловік. Знаєте що? І це слово наскільки укріпило мене, як ніщо інше. Дорогі брати і сестри, вже декілька тижнів у нас довоєнна кількість людей на помісній церкві. А іноді навіть більше. Всього три місяці. І я вірю в це пророцтво. Зал буде заповнений. І більшість людей, які зараз, відсотків 40, це нові люди.
Господь надприродно починає відновлювати. Скажіть, що було б, якби я тоді опустив руки і сидів, плакав, згадуючи, а як було до війни, а як було тоді? Не звертай уваги на незначний початок. І що ти робиш для Господа, воно перетвориться в прекрасне. В ті періоди, коли обмежений людський ресурс, Господь компенсовує і перекриває це своєю присутністю і своїм словом. Знаєте, я вірю, в цей непростий період Господь кожному, хто шукає, буде давати своє пророче слово. Слово, яке буде укріпляти руки. Кожному, хто буде будувати. Слово від Господа наділене набагато більшим силою і ресурсом, ніж мільярди доларів. Можливо, ти зараз на нулю, але я хочу сказати, зараз час можливостей для людей, які чують слово. Для людей, які шукають слово. Бо для реалізації слова не потрібно щось додаткове. Коли Господь дає слово, то в нього вже закладений весь ресурс для того, щоб створити все, для чого він послав. Там є і фінанси, там є і зв'язки, там є і можливості, там є і сила. Чому? Боже Слово, воно наділене творчою природою. Все, що є, воно створено Словом, без додаткових ресурсів. Шукай Слова від Господа. Якщо Господь дасть тобі Слово, разом з ним прийде все для того, щоб будувати і відбудувати. І третє, відновлюючись, навертайся. Захарій 1, з 1 по 3 вірш написано. 8-го місяця, 2-го року Дарія, було Господнє слово до пророка Захарії, сина Беракії, онука Ідо, такого з місту. Але скажи їм, так говорить Господь Саваот, наверніться до мене, це заклик Господа Саваота, і я повернусь до вас, говорить Господь Саваот. Друзі, це той момент, коли, я хочу, щоб ви зауважили, дати мають велике значення. Коли відновили будівництво храму. Це важливо. Написано у 6-му місяці 2-го року царя Дарія. Це пророцтво звучить у 8-му місяці, тобто через 2 місяці, коли вже йде будівництво. Читаємо далі. Агея 2.10. 24-го дня, 9-го місяця, тобто через 3 місяці вже йде кілька днів. На 2-му році Дарія знову було Господнє слово до пророка Агея такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Запитайте у священників відносно закону про таке. Якщо хтось не стиме в подолі свого одягу посвячене м'ясо і доторкнеться подолом свого одягу до хліба, чи чогось печеного, або до вина, чи олії, чи будь-якої їжі, то чи та річ освятиться? Відповідаючи, священники сказали ні. Із 15-го віршу. Тепер же візьміть щиро до уваги. Від цього дня і далі, перш ніж класти каменя на камені Господньому храмі, згадайте, як у вас йшли ваші особисті справи. Підходите, наприклад, до купи намолоченого зерна. Планували взяти 20 мірок, а є лише 10. Прийшли до виноградного човила з наміром отримати 50 мірок, а отримали тільки 20. Я вас карав посухою і градом, вражав пліснявою працю ваших рук, але ви не навертались до мене, говорить Господь. Чи є ще зерно в коморі? Адже ні виноградна лоза, ні смоківниця, ні гранат, ні оливкове дерево досі як слід не плодоносили. Від цього дня я їх поблагословлю. Третє і останнє пророцтво. Особисто для мене воно дуже глибоке, і я хотів би, щоб це зрозумів кожен сьогодні. Йде будівництво, скажімо так, на всіх парах. Уже понад 3 місяці. Люди послухались Бога, будують храм, але в особистому нічого не змінюється. І Господь знову говорить, те саме слово, що й на початку, що й 3 місяці тому. Подивіться, як йдуть ваші особисті справи. Вас там щось змінилося? А. В чому причина? Люди явно послухались Господа і почали робити щось для нього, але не навернулись до нього своїм серцем. Третє пророцтво, після якого Господь говорить, від цього дня я благословлю. Третє пророцтво, що потрібно для швидкого відновлення – це твоя особиста зустріч з Ісусом. Без цього все буде мімо. Всі добрі справи. В чому суть цього порівняння дотику до святих і несвятих речей? Я багато разів читав це пророцтво, ніколи до кінця не розумів. Зараз в мене є відкриття. Правильні вчинки можуть тебе наблизити до Господа, але не освятити. Людина може побудувати десятки храмів, але залишитись неспасеною. Чому? Ми не можемо будувати з Господом бізнес. Як в магазині, знаєте, кофейний апарат. Ти двадцятку туди, і тобі стаканчик кави. Ти Богу добру справу, а він тобі благословіння. Бог не кофейний апарат. Він так не працює.
Навіть тут ще в Старому Завіті закладений принцип: скільки б ти не торкався святих речей, ти не станеш святим. Якщо ти не навернешся серцем до Господа, скільки б ти не сидів на святих лавочках, це не змінить. Недостатньо бути в правильному місці в правильний час. Недостатньо навіть робити якісь справи. Господь претендує на наше серце. Без особистих, живих відносин з ним все буде мімо. Добрі справи і служіння, я скажу так, це дійсно шлях до Божої присутності. Але це шлях, це не кінцева ціль. Біблія описує нам Корнелія, який багато робив добрих справ, який багато робив милостинь, який багато, написано, молився. І дійсно все це, ми читаємо, прийшло на пам'ять Господу. Це наблизило його до Господа, але це не дало йому спасіння. Для спасіння потрібно було зустріч з Ісусом, потрібно було пізнання істини. Давайте я вам зараз це проілюструю на тому, що прийшов наш Господь Ісус. Хто на клавішах, пройдіть, будь ласка. Матфія 14:12 написано. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли і сповістили Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у безлюдне місце і усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішли за ним пішки з міст. Вийшов Ісус, побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечеріло, підійшли до нього учні та й кажуть: тут місце пустине, і година вже пізня. Відпусти людей, щоб йшли у села купити собі їсти. Ісус же відповів їм: не треба їм йти, ви дайте їм їсти. Та вони говорять йому: маємо тут лише 5 хлібів і 2 риби. А він сказав: принесіть їх мені сюди. І звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів та 2 риби, звернув погляд до неба і поблагословив, і переломивши, дав хліб учням, а учні людям. І їли всі і наїлися, і назбирали залишків 12 повних кошиків. А тих, які їли, було 5000 чоловік, не рахуючи жінок і дітей. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечеріло, він залишався там на самоті. Ісусу задають сильний поштовх. Ви нігде більш не знайдете такої реакції, як була в цьому випадку Ісуса, якщо уважно будете читати. Гине його двоюродний брат Іван. Це людина, яка підготувала шлях Ісусу. Це людина, яка, як ніхто, розуміла місію Ісуса. Це людина, яка була послана самим Господом для підготовки дороги Ісусу. Це людина, яка хрестила його, яка йому дала своїх учнів, яка була йому підтримкою. І ось Ісусу приходять і говорять: Івану відрубали голову. Ми похоронили вже тіло. Написано, Ісуса це сильно штовхнуло. Він пригає в човен і гребе в іншу сторону. Він припливає в місце, де він був сам, написано. Він усамітнився. Я думаю, коли він гріб, сльози текли по його очам, по його щокам. Було, можливо, багато питань, чому Бог це допустив, чому так трапилося. І тут в цій пустині, написано, приходить натовп людей до Ісуса. Він виходить, починає їх зціляти, кормити. І на вечері піднімається на гору. Покажіть на проекторі два вірші. 13-23. Я зачитаю ще раз. Почувши це, Ісус відплив звідси човном у безлюдне місце і усамітнився, коли почув про смерть Івана. І 23. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечеріло, він залишався там на самоті. В чому різниця першого усамітнення і другого? Першому ви не знайдете, що Ісус пішов молитися. Тоді як в другому він піднімається для того, щоб поспілкуватися з батьком. Друзі, я хочу, щоб зрозуміли всі правильно мене. Ісус на 100% Бог. Але тут на землі він був на 100% людиною. Він не був термінатором, який не мав почуттів, який не відчував нічого. Він так само відчував біль. Він так само відчував горе. Він так само переживав біль втрати рідних. Перша реакція на горе, на втрату – заховатися. Коли тебе сильно штовхнули, закритися від людей, закритися від служіння. Але ти дуже багато пропускаєш, коли ти в нокауті. І чим довше це затягується, тим менше тебе Господь може використовувати. Що допомогло Ісусу швидко відновитися? Він пішов в служіння. Він пішов в служіння. Ті люди, які прийшли, він почав ісцеляти, він почав кормити їх. А на вечір він пішов на гору, вже не просто усамітнитися. Він пішов побути з батьком, поговорити з батьком.
ключове відкриття для мене в цій історії, в цій проповіді, яке я хочу просто донести до кожного. Ціль диявола при будь-якому поштовху, при будь-якій важкій ситуації, не просто тобі завдати болю, не просто, щоб ти втратив фінанси. Ціль диявола номер один – зруйнувати твої довірчі відносини з Богом. Щоб ти перестав з ним спілкуватися. Щоб ти образився на нього. Щоб ти не хотів усамітнюватися з ним. Це загроза для нього номер один. Бо він знає, що ти втратиш це, ти втратиш все. З часом. Можливо, не зразу, але з часом. Знаєте, нашу країну зараз сильно штовхнуло. І ціль диявола, в нього є своя ціль. Щоб це повпливало на наші відносини з Господом. Коли ми бачимо трагедії, коли ми бачимо взриви, щоб наші відносини з Господом, вони віддалилися. Щоб у нас з'явилося багато питань, як Бог допустив, як таке може бути, а де ж Бог? Друзі, відповіді не дадуть нам ісцілення. Ісцілення нам може дати тільки Божа присутність, зустріч з Ним. Два тижні тому весь американський християнський світ облетіла раптова новина про передчасну смерть дружини старшого пастора багатотисячної церкви Фір Біла Джонсона. Це пастор в п'ятому поколінні, так само його дружина, у них прекрасна велика церква. Можна показати фото їхнє, якщо можна. Ось він з дружиною. Вони прожили, знаєте, з молоду разом, виховали трьох дітей, які також пасторами служать в церкві. І ось раптово обривається її життя. До того декілька місяців вся церква молилася. Без перебільшення, день і ніч вони молилися. Лікарі робили все, що можливе. І, на жаль, 13 липня вона померла. Через три дні після цієї трагедії я зайшов вечором, неділю, подивитися її трансляцію служіння. І на проповідь, на центральну проповідь, на декілька потоків вийшов Біл Джонсон. Він вийшов, він сказав декілька думок, які я хотів би залишити для кожного сьогодні. Це сильно запало в моє серце. Він сказав, я відчуваю, як частина мене померла. В серці страшенна пустота і біль, якої я не можу нічим замінити. Але я отримав відкриття сьогодні. Ісус каже, якщо зерно, впавши в ґрунт, не помре, воно залишиться саме. Але якщо воно помре, то воно принесе багато плоду. Він говорить, Господь, дай мені в цій ситуації таке відкриття. Я можу носитися з цією білью, з цією втратою роками і залишатися безплідним для Господа. А можу відпустити це зараз і зробити, принести плоди ще для Ісуса. Знаєте, в цей момент, коли він це сказав, у мене перед очима пробігли обличчя декількох людей, яких я знаю вже багато років, яких сильно штовхнуло. Когось через втрату рідних, когось через провал в бізнесі, когось через проблему з здоров'ям. І вони ходять з цим з року в рік і перестали бути плодовитими. У мене немає зараз цілі когось засудити. Повірте, я маю право про це говорити. Я знаю, що таке втрачати найближчих людей раптово. Я знаю, що це таке. У мене немає цілі засудити. У мене сьогодні є ціль. Прийшов час це відпустити. Прийшов час сьогодні це відпустити, віддати Господу і принести ще багато плодів для Нього. І друге, Біл говорить, я дуже хотів би знати відповідь, чому так сталося? Чому Бог не зцілив? Ми ж так його благали. Ми ж скільки молитв організували. Ми скільки його просили. Ми робили, ми проголошували, ми робили все, що ми могли. Чому так трапилося? І він говорить, і коли я молився, я зрозумів ще одне відкриття. Навіть якби мені Бог відповів, ти не забере мою біль втрати. Ти не забере ту пустоту, яка зараз у мене, через те, що вона померла. Я зрозумів, мені потрібні не відповіді, мені потрібна близькість з Господом, мені потрібна зустріч з Ним. Знаєте, після того, на наступний день я читав Матвія про те, як Ісус відновився. Я отримав, побачив цей шлях і побачив це відкриття. Ісус пішов в служіння, навіть коли ще боліло. Але вечором Він пішов для зустрічі на горі, для молитви з Отцем. Давайте ми піднімемося. Я хотів би задати питання. Коли у тебе була зустріч там на горі з Отцем? Коли ти усамітнювався не для самого себе, а для того, щоб поговорити з Ним? Мої висновки. Для швидкого відновлення тобі потрібно поставити головне головним.
Тобі потрібно працювати, не озираючись назад. Можливо, навіть без натхнення. І тобі потрібно саме головне. Це сам Господь. Зустріч там, на горі. Давайте ми зараз в цій молитві, буквально декілька хвилин у нас ще є. Можливо, в тебе опустилися руки сьогодні, і в тебе немає сили знову починати. Можливо, в серці біль, можливо, спогади про минуле. Зустрінься зараз, прямо зараз, під час цієї молитви з Отцем. Нехай прямо зараз буде цей час на горі, коли ти побудеш в Його присутності. Не відповіді, а Його присутність і зцілить твоє серце. Не відповіді, а Його Слово. Воно може дати сили знову піднятися, знову укріпитися і зробити щось, що буде набагато славнішим, ніж було перше. Давайте ми помолимося зараз, прийдемо до Ісуса. Особливо, хто потребує сьогодні, щоб відпустити щось. Я хочу молитися, нехай Господь дасть сили відпустити біль, відпустити втрату і швидко відновитись для Господа. Бог Отець, ми сьогодні приходимо до Тебе. Ми сьогодні піднімаємося нагору, Господь. Піднімаємося до Тебе для зустрічі з Тобою. Боже, да, нам болить. У нас непроста ситуація в країні, Господь. Але ми знаємо, що тільки Ти здатний зцілити. Тільки Ти здатний, Господь, забрати біль втрати. Тільки Ти здатний укріпити наші руки для того, щоб знову будувати, знову робити щось для Тебе, щоб знову через нас почало прославлятись Твоє ім'я. Господь, я прошу Тебе сьогодні особливо за кожного, в кого опустилися руки, хто вже не бачить перспективи, хто вже здається, нехай Твоє могутнє слово прямо сьогодні, пророче слово прямо сьогодні прийде в життя кожного, Господь, хто потребує. Нехай по цьому слову укріпляться руки, нехай відкриється прекрасне майбутнє по Твоєму слові. Господь, ми просимо Тебе, благослови кожного. Благослови кожного, хто не може відпустити якусь біль, якусь втрату, Господь, якийсь поштовх, який завдав ворог, через який зруйнувались відносини з Тобою. Господь, сьогодні ми хочемо ще більше навернутись до Тебе. Не просто наблизитись, не просто щось робити для Тебе. Господь, ми сьогодні хочемо, щоб обновились наші відносини з Тобою. Я прошу Тебе, Господь, нехай в кожного буде цей час на самоті з Тобою. І хай відновлюються відносини, і Твоє ім'я прославляється. Господь, благослови своїх дітей. Пошукай зараз слово від Господа. Пошукай зараз, послухай, що Він для тебе говорить прямо зараз. Це слово може стати фундаментом для того, щоб відновитися. Фундаментом для того, щоб піднялися руки. Господь, благослови сьогодні. Укріпи кожного своєю могутністю. Боже, нехай Твоя присутність, вона прямо зараз заліковує рани. Господь, нехай дає утішення і укріплення. Ім'я Ісуса. Боже, ми також молимось за ці потреби, які записані. Хтось писав зі сльозами, хтось писав з горем, Господь, хтось писав без виходу. Но ми віримо в Тебе, Бога могутнього, Бога, в якого немає жодної безвихідної ситуації. Господь, Боже, приносимо перед престол Твоєї благодаті і милості. Нехай Твоя сила сьогодні вивільниться на кожну записку, Господь, на кожну потребу, яка сьогодні в кого є. Там, де є потреба в ісціленні, Господь, ми знаємо, що Твої сили не стало сьогодні менше. Господь, ісцели. Боже, дай невиліковні діагнози смертельні, Господь, доторкнися своєю силою, своєю правицею, нехай прийде ісцілення. Ми просимо Тебе там, де зараз скрутні матеріальний стан, Господь, благослови, дай нові можливості, дай своє благословіння, дай потрібні зв'язки, Господь, благослови спасіння наших рідних і близьких, які ще не спасені. Ми просимо Тебе, дай відповідь на кожну потребу в ім'я Ісуса. Амінь. І, брати і сестри, давайте ми звершимо молитву за Україну. Просто піднімемо голос, щоб зруйновані були плани диявола, щоб ворог, який прийшов однією дорогою, побіг сімома дорогами з нашої землі. Господь, ми молимося за Україну. Ми молимося за всі кордони України, Господь Боже. Нехай прийде Твоя могутня сила, Господь, і укріпить кожного воїна, Господь. Благослови своєю силою, своєю могутністю нашу армію, наші збройні сили, Господь. Благослови, дай мудрості політика всім приймати правильні рішення. Господь, наша надія сьогодні, як церкви, як дітей Твоїх, на Тебе, і віримо, що Ти збережеш Україну. Ти благословиш Україну, і вона розквітне ще більше, Господь. І після війни Україна буде набагато славнішою, ніж була до війни, по Твоєму слову, Господь. Ми благословляємо нашу землю, благословляємо Україну. В ім'я Ісуса. Амінь, амінь. Брати і сестри, в мене буде ще одна важлива молитва, через яку Господь буде прощати гріхи тих, хто буде каятися. Ми сьогодні говорили про
відбудову другого храму. Перший храм був зруйнований через гріх, через те, що люди відступили від Господа і перестало будуватися щось прекрасне. Прийшла розруха, прийшла бідність, в результаті вигнання, в результаті бідкання. Ось наслідки гріха. Друже, кожен гріх має наслідки. Кожен гріх приведе до важких наслідків. Сьогодні день, коли потрібно примиритись з Господом. Що ти на цьому місці, можна прямо зараз проходити наперед. І що ти відчуваєш, що тобі потрібно покаяння? Що ти відчуваєш, що тобі потрібно з'єднання з Господом? Сьогодні найкращий день для відновлення. Дякую кожному, хто вийшов. Можливо, ти на балконі, можливо, ти в малому залі, можливо, ти вперше. Можливо, ти не вперше, а ти ніколи не каявся. Можливо, ти каявся, але відступив від Господа. Сьогодні слово для тебе. Пробігай наперед. Прямо зараз пробігай. Сьогодні день відновити відносини з Господом. Сьогодні шанс. Господь дав шанс євреям побудувати другий храм. Наш Бог є Бог другого шансу. Він хоче дати тобі шанс на нове прекрасне життя. Чому ми викликаємо людей наперед? Знаєте, є гріхи, за які потрібно публічно каятися. Після цього диявол втрачає владу впливати на ваше життя. Пробігайте наперед, ще буквально декілька секунд ми чекаємо. Можливо, поруч з вами є неспасений друг чи подруга. Допоможіть їй пройти прямо зараз наперед, для того, щоб кожен, хто сьогодні потребує, він отримав спасіння. Проходьте, проходьте, ми чекаємо вас. Це ваш шанс сьогодні почати відбудовувати, почати відновлюватись для Господа. Слава Господу, слава Господу, чекаємо вас. Слава Господу. Дякую кожному, хто виходить. Дякую, бачу вас. Проходьте, проходьте. Ці секунди для вас, для того, щоб сьогодні відновитись в відносинах з Господом. Проходьте, чекаємо вас. Боже серце зараз радіє, бо його діти навертаються до нього. Не просто наближаються для того, щоб отримати благословіння, навертаються, щоб мати відносини з ним. Слава Господу! Давайте віддамо славу Господу за кожного, хто виходить. Проходьте. Друзі, я дякую кожному, що ви вийшли. Небеса радіють, і моє серце радіє. Кожного брата, сестри серце радіє. Кожен з нас тут стояли, і кожного з нас життя змінилось після цієї молитви. Повторіть цю молитву, але від щирого серця. Начебто ви це говорите, небеса зараз слухають. Повторіть, будь ласка, ці слова. Ісус, я вірю в Тебе, що Ти Господь. Я сьогодні каюсь. Я визнаю, що я грішник. Прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи. Я відрікаюсь від гріха, від проклять, від залежностей. Очисти моє серце від неправди, від нечистоти. Я приймаю Тебе, Ісус, як свого Господа і Спасителя. Війди в моє серце і благослови мене. Боже, я вірю, що Ти прощаєш мене і приймаєш. Я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Церква, ви не розходьтесь, ми хочемо благословити вас. Боже, ми благословляємо кожного, хто сьогодні вийшов наперед. Ми віримо, що це Ти побуджував сьогодні, і Ти благословиш. Ми благословляємо їхні сім'ї, ми благословляємо їхнє здоров'я, ми благословляємо їхні роботи, Господь. Ми благословляємо все їхнє оточення. Нехай диявол сьогодні втратить владу над ними, тому що вони сьогодні покаялись, вони сьогодні примирилися з Тобою, Ісус. Благослови їхнє життя, щоб кожен з них дійшов до небес. В ім'я Ісуса. Амінь. Друзі, я вітаю кожного, хто покаявся сьогодні. Це перший крок, не розходьтеся ще. Знаєте, дуже важливо йти за Господа з правильними людьми. Дуже важливо, що навколо вас були люди, які будуть вас підтримувати. Читайте Слово Боже, моліться. Ви можете ходити в будь-яку церкву, але якщо ви захочете йти з нами, ми будемо раді вам допомогти. І ми хотіли б вручити вам сьогодні подаруночок. Пройдіть, будь ласка, ось туди в фойє, ми з вами познайомимося, подаруємо вам подарунок, старшу нашу книгу нашого старшого пастора, наставництво, Євангелія. Проходьте, будь ласка. Давайте привітаємо ще раз кожного, хто проходить.
Слава Богу! Знаєте, друзі, нам так важливо, це наш перший пункт, щоб в нашому житті прославлявся Ісус. Я хочу сказати, Ісус найбільше прославляється, що через нас спасаються люди. Давайте ми на цьому тижні зробимо те, щоб Ісус прославився особисто через мене. Давайте заплануємо євангелізацію, заплануємо, кому ми розкажемо. І за це давайте ми помолимося, щоб Господь дав потрібні зустріч, дав потрібні слова, і щоб на наступне служіння прийшло ще більше спасенних людей. Ісус, ми просимо Тебе, Боже, благослови нас, Боже, своїм вогнем євангелізації. Боже, благослови цей тиждень, який буде попереду, Господь, благослови кожного, щоб ми були людьми, які несуть істину, Господь. Ми були людьми, які прославляють Тебе. Благослови, Боже, дай потрібні зустрічі, Боже, дай потрібні слова, Господь, щоб на наступне служіння ми привели ще більше спасених людей в ім'я Ісуса. Амінь. Можемо віддати славу Господу.